Ну что, детки, время ходить по-большому? Кукать надо було раніше. По Порошенка проблеми, пане Сергій. Що? Серйозні проблеми у Петра Олексійовича Порошенка, і його почали... Збулась його мрія. Закінчилася ізолента? Ні, збулась його мрія. Ага. Його нарешті почали впізнавати на вулицях, от, але трішечки не так, як він того хотів. Давайте подивимося. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали. Биологическое оружие, самые большие электростанции атомные. І все це було готово взорватися. У мене два питання. По-перше, навіщо йому оця от скотч Порошенко на цивільному одязі? Щоб ніхто не подумав, що він... Нестер оборони? Ні, щоб ніхто не подумав, не дай Боже, що він російський десантник. Дуже схожий. Ну, він особливо по одягу. Ви ж бачили, що вони всі такі чмоні? Так. Це Порошенко в такому одязі такий... Цей, як його і всі такі, блін, стопудов росіянин. А як ви думаєте, у нього от кількість цих складок, да, на цьому, от які на штанах, це якось регламентом встановлено? Я думаю, що просто йому, він зрозумів, що замість двох стрілок краще 100 складок. А, я зрозумів. Знаєте, ні, це знаєте, чому відбувається? Тому що Марина йому купає все на виріст. Все ще сподівається. А, так, сподівається. Все ще сподівається. Або, ні, вона може купує це все на виріст для їх сина або онука. Вона каже, ну він-то буде побільше, ніж ти, тому ти поки носи, але це йому, коли виповниться 18 років. Але ви почули, що він сказав? От я так зрозумів. І я вже, до речі, це бачив в деяких пабліках, що він каже, я зупинив тоді війну, не те, що зараз. Я щось не вкурюю. Ні, ну це круто. Ну, тобто, ні, так що, Зеленський, от як вам не соромно, пане президенте? Ви що, не могли Медведчука не переслідувати, а завести його на Банкову? Зробити його таким повноважним представником? І що це взагалі за фігня? Що це означає, я не дозволю собі розмови з приводу територіальної цілісності України. Що це за фігня? Блін, Володимир Олександрович, вам що, жаба душить? Вам що, жаба душить? Вам що, Харків шкода? Вам що, Харків шкода, чи що? Херсон. Чи Чернігів? Та Херсон. Скільки там того Чернігова? Що? Не можна так взяти, віддати? Не знаєте, як віддати Харків? Спитайте у Порошенка. Він вам розповість. Навіщо мучити Маріуполь? Зателефонуйте Порошенку, він вам скаже, як його правильно здати. І все. Скільки... Я не розумію цього. Так слухайте, ні, ну а нащо оце? Люди гинуть, нащо? Ну можна, щоб всі заробляли. Що, так, да. Так, можна, щоб всі заробляли. Так. Просто давайте, ну слухайте, ну ми ж всі українці. Поїхали всі в Львів, будемо там жити, працювати, нехай забирають росіяни це все. Так, в принципі, так. Що? Та кому потрібен цей Київ? Оці забудови там, це... Ні, єдине, що треба домовити, щоб Козін залишився там, де будинок Петра Олексійовича Порошенка. І щоб ППО. Знаєте, так, отак кільцем стояло колом біля його будинку. Слухайте, а мені цікаво, до речі, колись, ще тоді, коли Порошенко був президентом, він казав, що він дарує там на армію, там якісь купує і ППО, там, він купив ППО для Києва і таке інше. І танки, і бронемобілі. А чому він зараз цього не робить? У нього ж гроші не закінчилися, у нього ж бізнесу на тих територіях нема. Наскільки мені відомо, в Білорусі все нормально торгується. За Росію не буду казати, там різні там ходять чутки, я не хочу зараз неперевіреними чутками. Ні, точніше хочу, але не буду. От, і, тобто, у нього ж, ну в принципі, у нього бабла залишилось стільки, ну це навіть не Ахметов, да, який там втратив, умовно кажучи, там розбомблене все. Та? А так? Чому він зараз не купує танки, бронемобілі? Чому він купує, ППО не купує? Ні. Що купує? Ну він подарував пікап. Пікап. А, бандеромобіль. Ну це ж не зовсім. Ну просто, а навіщо зараз він повинен... О, у нас тут, сьогодні у нас буде тема про Арестовича і про цей конфлікт навколо нього. Я бачу, що прибігли люди, багато достатньо, одразу набрасувати на Арестовича. Одразу попереджаю, чуваки, одразу. Бан
в один хід. От заходите, щось кажете на Арістовича, на Зеленського, от, все, бан, до побачення. Ого. А що? Ага, ого. А що таке? Та я хотів сказати щойно, блін, все, що забанять просто в прямому ефірі. Ну, добре. Що, а що ви хотіли, що ти на Арістовича сказати? Та, я його ненавиджу. А, ну це так. Я його ненавиджу, знаєте, ні, за що? Знаєте, за що? За те, що він взяв інтерв'ю, яке щойно вийшло, і виклав на свій канал. І у нього на каналі, у нього ж мільйонник. І воно вже там уже за мільйон улетіло, а у нас там тільки там 600 чимось тисяч. От, блін. Ну, це не підстава. Льоша, блін. Вибачись перед Бурбою тепер. До речі. Вибачись. Людина, бойовий генерал, стоїть на блокпосту біля мішка білого з цим, з піском. Саме там знаходиться, де він найбільше потрібний. Правильно? Ну, з усієї агентури, так, звісно. Так, там, де він, на Печерську стоїть? Чи де? Я не знаю. Юра Бутусов написав, що він був в Ірпіні, в Гостомелі, в складі ТРО. От, я не знаю. Я не можу не підтвердити нічого. Я бачив, Юра якийсь... ж теж був в Ірпіні, в Гостомелі, в складі ТРО. В пальто. Ну, Юра... Ні, не Юра, а Юра. Юра Бутусов, я маю на увазі. А я кажу, Юра ж був. А, Юра ж був, так. У нас зараз багато хто був в ТРО і в Ірпені, і в цьому, але загинув чомусь цей актор відомий наш український. Ні, просто я хто? Вибачте. Я потім скажу. А, загинув? Угу. Він на самому початку. Лі, так. Так, знаю. От. Ну, до речі, я бачив, мені написала Юля Бурковська про це, але я не бачив. Але вона мені сказала, що тіла не знайшли. Чи знайшли? Знайшли вже тіла. Ну, царство небесне. От. Що стосується цього? Що стосується Порошенка? Так знаєте, чому танки і бронемобілі не роблять? Тому що нема державного підряду. Раніше, коли був свій бюджет, своя кузня, можна було робити, можна було на китайське гівно ліпити все, що хочеш, і все, і воно до фронту не доїжджало. А зараз якось немає, як кажуть, нет економіки в этом, не вижу економіки. Ну так. Да что ты, черт побери, такое несешь? Це не індульгенція за минулі справи. А які минулі справи? У Зеленського по ньому гатили тільки однією гучною, ну, відносно гучною справою, яка закінчилася пшиком. Це вагнерівцями. Угу. Ну все, вагнерівці, ми бачимо, що тут уже вони... І те не по ньому гатили по Єрмаку. Так. Які минулі справи? От. Тому давайте оце не будемо цією політиканством цим займатися. Я скажу чесно, нам з Володимиром дуже цікаво, щоб почалося політиканство. Ой, ви навіть не уявляєте. Ми так цього чекаємо, бо у нас додасться всього. Роботи додасться робочого часу, так? Та абсолютно. Інших ніштяків. Ми дуже хочемо. Я дуже хочу, щоб Порошенко почав ображати Зеленського. Дуже хочу, так. Відкрито. Я так хочу цього, тому що, блін, дайте мені привід цей. Руки аж чешуться. От, я дуже хочу, щоб там всі почали нападати оці... На Арестовича. Дуже хочеться. Давайте вже нападайте. Щоб почали всі нападати там на коротше. Давайте. Да, внутрішньополітичний процес. От просто дайте мені нарешті попрацювати. Бо у мене, от бачите, росіян я не можу душити. Так? От дайте мені от вас подушити просто. Так, Іван Дулін, сидять десь у Львові, свалили в перший тиждень, розказують, які всі зрадники. Якщо ви зараз не прокоментуєте, кого ви маєте на увазі, якщо ви говорите про нас, то ми тут... Ні, це не про нас, я впевнений. Ні, я думаю... Ну так, ну ви уточніть, бо інакше доведеться вас забанити, мені не хотілося б, тому що це стосується особистого дуже. От, Андрій Бігдіков відправив нам гроші в суперчат, також у нас, друзі, є PayPal, якщо у вас є бажання допомогти з-за кордону, то ми з радістю приймемо вашу допомогу. А навіщо Петру Порошенку стільки охорони і чому охорона не приватна? Я вам поясню. Ні. Дивіться, справа в тому, що Петра Порошенка так сильно люблять громадяни України, що вони при зустрічі можуть його зализати насмерть. Залізати. Залізати, зацілувати. Він же ж солоденький. От, тому він ходить з охороною, щоб не дай Боже. От, а синя ізолента у нього, знаєте, що я подумав, для чого? Це як червона ніточка на руці.
Ну, тобто, знаєте, зав'язують таку червону ниточку на правій руці. Щоб не врекли. Так, от. Віталій Гула відправив нам гроші також на картку Монобанка. Дякую вам, пане Віталій. Ні, це ж зав'язується для того, що коли ти щось зрозумієш, вона нарешті перерветься. Ну, типа, ти щось повинен зрозуміти. Я не знаю, що повинен зрозуміти. Але ця вся публіка, звісно, вона виглядає максимально смішно. Максимально смішно. І Петро, і в принципі все його оточення, ну це такі. От просто реально люди, які ні на що не впливають. Ну так. Нічого фактично, ну давайте відверто, не роблять. Нічого не роблять. Чого, як нічого? Він інспектує блокпости. Там, де його посилають на 3 літери потім. Так. А, ну хтось має це вислуховувати. А, він працює, знаєте, ким? Він працює просто об'єктом психологічного розвантаження. Каналізація, так. Да. Каналізатор. Він моральна каналізація наша. Воно, так. Можна губка, зустрітися. Губка, він Спанч Боб. Він Спанч Боб, да, він же і виглядає. Він дає можливість себе обматюкати для того, щоб хлопці вони розряджали цей негатив і ну, залишались без нього. Так, да, нормальна тема. Сказочный долбоёб. Зачем его только из больницы выпустили?